21-річний Сергій Кобель отримав повістку з військкомату після закінчення Вінницького профтехучилища номер 11. Хлопець каже, хоче здобути військову спеціальність. ІФА-тест, котрий проходив, показав негативний результат. Прийшов, мене перевірили, все, я виявився здоровим. І сказали, що, що годен, тільки це треба все в масках проходити, там, в бахілах. Забір крові на тестування на COVID-19 проводиться у Старокостянтинівській райлікарні, каже член призовної комісії Дмитро Саліпа. Далі, за його словами, тести везуть до Хмельницької обласної лікарні, де в лабораторії за 2 години отримують результат тестування. Представники військового комісаріату нам привозять призивників, які сьогодні мають йти в армію для тестування на ІФА-дослідження. Цей зразу ж в нас проводиться в поліклініці, в маніпуляційному кабінеті забор крові на ІФА, яка зразу ж доставляється в лабораторне відділення лікарні, де проводиться центрофугування цієї крові, відбирається сиворотка, яка направляється зразу в Хмельницьку обласну лікарню. За словами голови Старокостянтинівської РДА Альони Пасічник, тестами на виявлення COVID-19 військкомат забезпечений повністю. Було заключено договір з обласною лікарнею і Старокостянтинівською центральною лікарнею для того, щоб призовники проходили ІФА-тестування. Надано 50 штук ІФА-тестів. У жодного з обстежених призовників на строкову службу COVID-19 не виявлено, каже військовий комісар Старокостянтинівського військкомату Володимир Медведчук. Проходить призовна комісія призовників до призову до лав Збройних сил України. Планове завдання визначено на Старокостянтинівський район 50 чоловік. На сьогоднішній день вже було відправлено 3 команди, кількістю вже 19 чоловік, які вже поставлені до війська. За словами начальника прес-служби Хмельницького обласного військового комісаріату Олександра Севастьянова, всього в область на період весіннього призову планують призвати 630 строковиків. Із них 365 чоловік буде служити у Збройних силах безпосередньо. 208 піде служити до Національної гвардії України, також 22 піде служити до Державної прикордонної служби і 35 чоловік буде служити у Державній спеціальній службі транспорту. Всього в області з початку весняного призову до Збройних сил України відправили 100 строковиків, каже Олександр Севастьянов. Михайло Жило, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.